Якщо говорити про регулювання русла Хустець в цілому, то в свою чергу цей об'єкт був розбитий на три такі діляночки. Перша ділянка, яка йшла верхня частина від поліції, це від 900-річчя Хуста вулиці вверх. Друга частина, яка йде відповідно від 900-річчя Хуста вниз до вулиці Івана Франка. І третя ділянка, яка вже йде від вулиці Івана Франка, відповідно до вулиці Шевченка. Розпочали укріпляти береги місцевої водойми, що протікає майже через усе місто з другої частини проекту, тобто у парковій зоні. Чому так? На це запитання відповідь очевидна. Як пояснив Іван Федько, без цих робіт було б неможливо розпочати реконструкцію парку. Такої ж думки і головний архітектор. Хочемо ми того чи не хочемо, але річка Хустець стала частиною центрального міського парку, так само, як і пішохідні доріжки, як фонтани, все інше, що ми маємо у міському парку відпочинку. Тобто разом з тим всім вона також є архітектурною привабливістю цього об'єкту в цілому. Загалом роботи велися тут не один рік, позаяк їх то відновлювали, то припиняли. Цей проєкт дійсно був дуже тривалим. Декілька разів він коригувався, виходячи вже від змін цільової політики. Додаткові роботи, коригування – це берегоукріплення, встановлення додатково захисних, відповідно, огороджувальних елементів і так далі. Наразі там залишилося останні штрихи до виконання робіт, і ця ділянка берегоукріплення, вона вже в стадії, кажімо, завершення. За проектом висота оновленої підпірної стінки сягає 4 метрів, що, власне, і дозволяє захистити від переливу води під час паводків. Загальна ж довжина таких стінок – 482 метри. Береги Хустеця продовжать укріплювати і цього року. Йдеться про третю частину проекту, а це від вулиці Івана Франка, тобто від мосту поблизу місцевого суду, аж до вулиці Шевченка, де неподалік залізна дорога. Торік розробили відповідний проект. Проект потужний, він сягає порядку 65 мільйонів. Включає він в себе, відповідно, демонтажні роботи тих берегоукріплювальних елементів, які зараз є, встановлення берегоукріплення по всій ділянці, винос мереж електропостачання, тому що там йде кабельна мережа, винос лінії газопостачання, лінії зв'язку, відповідно, будівництво двох каналізаційних мереж для відведення. Крім того, проектом передбачено і будівництво потужної мережі водовідведення. Обов'язково ця річка стане, я в тому впевнений, стане і такою родзинкою міста. Наразі ж водойма, де ще не реалізовано проєкти, не проведена так звана реконструкція підпірних стінок, більше схожа на каналізаційні стоки та місце накопичення мотлуху. Однак незабаром усе повинно змінитися. Принаймні так обіцяє міська влада.